9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двоє українських військових загинули минулої доби на сході. Один внаслідок обстрілу, інший підірвався на міні. І ще двоє армійців поранені. Загалом бойовики 12 разів порушили режим тиші. Атакували із заборонених Мінськом великокаліберних мінометів, кулеметів, БМП та гранатометів різних систем. Більше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Сміщук. Вирви, пробиті стіни та залишки Донецького аеропорту попереду – це передові позиції за Авдіївкою. Нас зустрічають біля могильних каменів. Це могили хлопців, які тут загинули під час оборони, під час битви за Донецький аеропорт. Коли заходять ці розмови про розведення сторін, ну не хочеться, щоб це розведення потім перетворилось на те, що ця українська земля, за яку загинули стільки людей, от, щоб вона потім була зайнята нашими ворогами. Це наша українська земля. Поки працюємо на цих позиціях тихо, але тут було загострення. Гатили з великих калібрів. Працювала дуже важка артилерія, 120-го калібра, міномети, так само 120-й калібр. Це вчора цілий день практично по цій лінії фронту. Це навіть жителі міста вже замітили. Військовослужбовці розповідають, з ДАПу постійно лунають звуки важкої техніки. Техніка постійно у них гудить. Тобто за ДАПом там постійно були замечені і танки виїжджають, вони їх прогрівають. Постійно йде гул. Ну, тобто танк, є танки, вони як, особливо я бувший танкіст, я завжди знаю, як працює танк. МТЛБхи, БМПхи у них там постійно. Тобто наша тяжела техніка відведена за 25 кілометрів, за 30, а їхня, от вона, буквально 3 кілометри, і вони тут. На цих позиціях знаходитися небезпечно, але для військових це буденність. Ну, всі реагують нормально, вже привикли. Міни, ну, реагують, укриття, доклади по команді, все. Проводили якийсь аналіз, откуда вони працювали. Знайшли дві точки, вони з двох точок працювали мінометами. З сторони ДАПа нового терміналу танк їздив. Это січно було, там посадочка, туди міномети працювали. Працювали з Спартака теж, село Спартак. Загострення протистояння цього тижня забрало життя 5 українських військових. Руслан Сміщук, Вадим Равун та Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Сьогодні світ вшановує пам'ять жертв Голокосту. 27 січня 1945 року солдати Першого українського фронту визволили в'язнів найбільшого нацистського табору смерті – Аушвіц-Біркенау в Освенцимі. У ньому, за різними оцінками, загинуло від 1,5 до понад 2 мільйонів людей. Загалом, під час Другої світової війни убиті 6 мільйонів євреїв, з них 1,5 мільйона – діти. Міжнародний день пам'яті жертв цієї трагедії у світі відзначають з 2006-го за рішенням ООН. Нині, у 75-ту річницю звільнення Освенцима, на меморіальні заходи до музею на місці колишньої катівні з'їхалися лідери багатьох держав, а також ті, кому пощастило врятуватися із табору смерті. Ми б хотіли, щоб наступні покоління знали, через що ми пройшли. І це ніколи не має повторитися. Жодна диктатура чи диктатор не має прожити довше, ніж добу. Так би ми не втратили 1,5 мільйона дітей. Демократія, свобода для всіх, для всього світу. І ми робимо це для наступних поколінь. Цього не має статися знову. Для майбутнього покоління не можна бути осторонь. Якщо вони бачать те, що неправильно, їм не слід мовчати. І ніколи, ніколи не ненавидіти, бо ненависть саме руйнівна. З нагоди 75-ї річниці звільнення Аушвіца-Біркенау у Польщу прибув президент Володимир Зеленський. Там він зустрівся із колишніми бранцями нацистського табору та їхніми родинами. У своєму виступі глава держави наголосив, Голокост – це жахлива трагедія єврейського народу і трагічний урок для всього людства. Тож слід пам'ятати цю сторінку історії та ніколи не допустити її повторення. Володимир Зеленський закликав українців об'єднатися і не допустити будь-яких проявів антисемітизму, ксенофобії чи расизму. В аеропорту Бориспіль тепер ретельно перевіряють усіх пасажирів, які прибувають з Китаю. Їм вимірюють температуру безконтактним інфрачервоним термометром. За перших ознак інфекції людину доправляють до лікарні для обстеження. Наразі пряме сполучення Україна має лише з китайським містом Санья на туристичному острові Хайнань. Поки що рейси скасовувати не планують. На сьогодні в Україні не зареєстровано жодного випадку зараження коронавірусом, повідомляють у Мінохорони здоров'я.
Перевіряють пасажирів і в інших європейських аеропортах, адже вірус уже дістався з Західної Європи. У Німеччині ушпиталили першу пацієнтку з підозрою на вірусну пневмонію нового типу. Генеральний директор Всесвітньої організації охорони здоров'я вирушив до Пекіна у зв'язку зі спалахом інфекції. Недуга вже забрала життя 80 людей. Тетяна Логунова зібрала усю нову інформацію про поширення цього небезпечного коронавірусу. Спочатку контроль паспортний, а потім ще й санітарний. У аеропорту Парижа медики оглядають усіх пасажирів, які прибули з Китаю. До посилених заходів безпеки люди ставляться з розумінням. Нас перевіряли і перед вильотом в аеропорту, перед посадкою на рейс у всіх міряли температуру тіла, а в самому літаку провели дезінфекцію. Ми постійно носимо маски, щоб захиститися від вірусу. Так безпечніше і для нас, і для оточуючих. У Франції офіційно зафіксовано 3 випадки захворювання. 2 пацієнтів госпіталізовані у Парижі, 1 у місті Бордо. Пацієнти, які лежать у нашій паризькій лікарні, почуваються добре. В одного температура ще підвищена, в іншого вже спала. Медики, які піклуються про них, теж в порядку. Людина, яка захворіла у Бордо, це громадянин Франції китайського походження. Чоловікові 48 років, і він часто літав до Китаю. Припускають, новий вірус вже дістався і Німеччини. Сьогодні у Берліні госпіталізували першу пацієнтку з симптомами вірусної пневмонії. Жінка нещодавно подорожувала Китаєм. Німецькі медики закликають людей не панікувати. Незважаючи на високі темпи поширення хвороби, ризик зараження наразі вони оцінюють як низький. Втім, радять, у випадку поганого самопочуття одразу звертатися до лікаря. Адже сезонний грип теж може призвести до серйозних ускладнень. Тим часом у Китаї кількість хворих невпинно зростає. Незважаючи на фактичну ізоляцію десятків міст країни, зупинити вірус поки не вдається. Ми вважаємо, що вірус може поширюватися і під час інкубаційного періоду, а він триває в середньому 10 днів. Це новий вірус, ми ще мало про нього знаємо. Ми не до кінця вивчили еволюцію хвороби, тому не можемо взяти епідеміологічну ситуацію під повний контроль. З понеділка Китай припиняє організовану відправку туристичних груп за кордон. Таке рішення ухвалили на екстреній нараді політичного керівництва країни. Лідер КНР Сі Цзіньпін визнав, ситуація складна і темпи поширення вірусу тільки прискорюються. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Браконьєри масово винищують рибу на Дністрі. Під загрозою зникнення опинилися цілі популяції видів. Зупинити незаконний вилов намагається рибоохоронний патруль і громадськість. Як саме, розповість Жанна Дучак. Ступай. Надовго. Що, хлопці, нарибали? Надовго. 10 тисяч. Жанна. Як ваша рибалка далася? Березок. Що? Там є, березок є. О, чоловік. Четверта ранку, берег Дністра. Десятки метрів сітки та мішки заповнені рибою. Суми, сазани, лящі, білизна, білі амури і навіть червонокнижні верезуби. 90-кілограмовий улов намагались вивезти браконьєри. Помітили завдяки тепловізору на воді 2 особи на вдуному човні, які рухалися якраз на зимувальну яму. Ну і зазняли, як вони клали сітки. Від початку року тільки на Дністрі вилучили вже більше 2 кілометрів такої сітки, розказують інспектори. Зараз ми на березі Дністра, поблизу села Ізупіль. Глибина річки тут сягає більше 5 метрів. Це так звана зимувальна яма, де в цю пору скупчується велика кількість риби. І майже одразу інспектори рибоохоронного патруля натрапляють на 2 тенет. Десь по 50-60 метрів довжиною дві сітки. Сітка потрійна, може і велика риба попастись. Це на велику рибу і кидались. Але та, як така погода, то рибка просто не рухається. У пасті тільки один короб та кілька раків. Поруч біля берега знаходимо пришвартовані дерев'яні човни. Ось подивіться, наскільки знахабніли браконьєри. Стоять 3 човни, на яких вони стабільно виходять на воду і кидають свої заборонені знаряддя для лову.
то по цілому Дністру така ситуація. Чи не найбільша на території України кількість червонокнижної риби в Дністрі? Та через порушників річка втрачає цілі популяції видів, кажуть фахівці. Пішла тенденція зменшення популяції єржано-сара. Взагалі його нема. В'язь зник Дністра, хоча там років 20 інше в одинокі екземпляри, поодинокі екземпляри потрапляли. Низькі штрафи до 600 гривень не зупиняють браконьєрів, каже начальник управління рибного господарства. На 15 тисяч кілометрів річок, всього 14 інспекторів. Бракує обладнання. Єдиний тепловізор позичили активісти, як і холодильну камеру для зберігання речових доказів. Ви бачите, що один улов – це майже повна камера. Якщо мене не надали в суді речові докази, це суд визнає порушника невинним. Маленькі приміщення управління рибного господарства нині ділить зі станцією швидкої медичної допомоги, а ще має геть зношений автопарк. По допомогу вже звернулись до місцевої влади. Сподіваються, якщо не все, то бодай найнеобхідніше отримають. Жанна Тучак, Зноя Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Паводки у Бразилії забрали життя 57 людей. Ще кілька десят вважають зниклими безвісти. Понад 2500 змушені були покинути свої домівки. Лихо спіткало південно-східний штат Мінас-Жерайс. Підтоплення там викликали рясні зливи. Днями опади перевищили 110-річний рекорд. Через тривалі дощі влада регіону оголосила надзвичайний стан. До 38 зросла кількість загиблих унаслідок потужного землетрусу у Туреччині. Поранених майже 500, з них 34 в тяжкому стані. Тисячі жителів лишилися без даху над головою, усюди уламки. Майже через 2 доби з-під завалів витягли 50 живих людей, їх доправили до лікарень. Рятувальники не припиняють роботи ні на хвилину. Епіцентр поштовхів магнітудою майже 7 залягав неподалік міста Сівріджі. Найбільших руйнувань зазнали провінції Анкара і Малатія на сході країни. Було повернутися додому, тільки-но вийшли, відчули авторшок магнітудою приблизно 5. Тому одразу кинулися сюди. Тут безпечніше, годують, дають ночівлю. Однак дуже холодно, доводиться палити тут вогнище. Наші будинки або пошкоджені, або взагалі зруйновані. Ми не можемо поїхати у наше селище. Багато людей загинули, і тварин. Я сподіваюся, що Бог нам допоможе. Ночувати будемо біля багаття, вкрившись ковдрами. США у скорботі за баскетбольною легендою Кобі Брайантом. Він загинув напередодні в аварії гелікоптера в Каліфорнії. Разом зі спортсменом на облавку були ще 8 людей, зокрема і 13-річна дочка Брайанта. Баскетболіст летів на тренування. Попередньо спричинила катастрофу погана видимість через густий туман. Українське кіно цього тижня показували у Брюсселі. Там триває фестиваль «Bridges Схід-Захід». Що представив для західної публіки Київ, бачила Олена Абрамович. Кінотеатрів в Брюсселі найбільше на душу населення з усіх міст Європейського Союзу. Але ті, хто хочуть не просто кіно подивитися, а й з режисером поспілкуватися, зазвичай йдуть до культурно-мистецького центру «Бозар». Та й показують тут особливі стрічки. Цього тижня демонструють фільми з країн Східного партнерства. Програму назвали «Bridges», тобто «Мости між Сходом та Заходом». Це кіно з України, Грузії, Молдови, Білорусі, Азербайджану та Вірменії. Для центру «Бозар» важливо розповідати про те, що таке Європа. Не лише Європа з 28 країн-членів, бо в нашому розумінні вона більша. Так званий регіон Східного партнерства має багато талантів. Майже кожна з цих країн має свою історію кіно, тож режисери передають хороші відчуття. Відкрили з дні східноєвропейського кіно драмою, антиутопією «Атлантида» українського режисера Валентина Васяновича. У фільмі показано Україну через рік після завершення війни на Донбасі – 2025-го. В цьому кіно жодного професійного актора. Знімались ветерани АТО, волонтери, солдати Збройних сил України, судмедексперти. Взагалі, я вперше знявся в фільмі. Мене просто так от витягнули з війни і засунули в майбутнє цього фільму, в закінчення війни. Попри непрофесійний акторський склад, стрічка здобула високі нагороди на багатьох фестивалях. Справді фантастичний, дуже сильний фільм. Складний для перегляду, змушує дуже співчувати Україні і переживати за те, що там відбувається. Включили до програми й документальну стрічку «Тато, мамин брат» Вадима Ількова про українського андеграундного перформера Анатолія Білова, який несподівано змушений доглядати за маленькою племінницею та водночас не покидає провокативне мистецтво.
Наша ціль була показати різноманітність українського кіно і показати там і найкращі ігрові артхаусні фільми, які Україна виробила за минулі роки, показати документальне кіно. А класику жанру продемонстрували кінострічки часів радянської відлиги. Це мелодрама Кіри Муратової «Короткі зустрічі», де головні виконавці – Володимир Висоцький та Ніна Русланова. Якщо ти мене любиш, ти повинна на мене дивитися влюбленими очима. З Брюсселя Олена Абрамович, Олексій Шматов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Між небом і землею. У Німеччині піаніст дав концерт у повітрі разом із інструментом. Його підняли на висоту 60 метрів. Які враження у глядачів? Дивіться. Сюрреалістична картина. Будівельний майданчик облаштований, як глядацька зала. На крані підвішене фортепіано разом з музикантом. Звуки симфонії розносяться над будівництвом. У колишньому заводському районі Мюнхена – незвичайний концерт. Композицію «Вертикальний рояль» виконує швейцарський піаніст Ален Рош просто над головами глядачів. Ідея в тому, щоб вийти за рамки звичного, відкрити новий спосіб візуалізації музики. Просто поставте рояль вертикально і погляньте на нього по-новому. Рош завжди грає на світанку, у так звану синю годину, коли небо набуває незвичних кольорів. За його словами, правильно обрати час доби дуже важливо. Той магічний момент, коли пітьма переходить у світло, дозволяє створити потрібний настрій в аудиторії. І, схоже, музикантові це вдається. Для мене синя година – це вирішальний чинник у цьому проєкті. Важливо помістити людей у ситуацію, коли світло розсіює темряву. А синя година вранці має магічну дію. Вона загострює відчуття та відновлює енергію. Також особливе значення, за словами музиканта, має локація. Тут, на місці колишньої пельменної фабрики, невдовзі зведуть новий квартал з квартирами, офісами і концертною залою. Чому ми обрали це місце? Тому що це алегоричний символ, адже ми перебуваємо на будівельному майданчику майбутньої концертної зали. Тому це, вочевидь, був перший концерт у залі, якої фактично ще немає. Глядачі, які наважились прийти на музичний перформанс, попри мороз та прокидання вдосвіта, приголомшені. Кажуть, такого раніше ніколи не бачили. Це справжнє видовище, я в захваті, але було страшенно холодно. Мені аж мову відібрало, не знаю, як там піаніст ще рухав пальцями. Я не хотів пропустити жодної секунди, якби трохи тепліше, було б краще, але загалом терпимо. Ймовірно, це одна з умов вистави, без холоду був би не той ефект. Швейцарець не вперше влаштовує таку подію. Із 2013-го він гастролює Європою, виступає на будмайданчиках і в промзонах у супроводі шуму екскаваторів та іншої техніки. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». У Лос-Анджелесі вручили престижну музичну нагороду Гремі. У всіх основних номінаціях тріумфувала 18-річна американська співачка Білі Айліш. Її відзначили за альбом, запис, пісню року і як найкращу нову артистку. Серед іншого, найкращим було визнано саундтрек до серіалу «Чорнобиль» ісландки Гільдур Гуднадоутір. А в номінації «Найкращий альбом розмовного жанру» перемогла колишня перша леді США Мішель Обама із аудіоверсією своїх мемуарів. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.